22 могили на кладовищі в селі Велика Ростівка у Ратівського району розгромив 13-річний вандал. Хлопець після сварки з братом таким чином вимістив свою злість. Люди вимагали провести вандала коридором ганьби. Коли ж дізналися, що це підліток, не йняли віри. Ірина Дідух далі. Погром на кладовищі в селі Велика Ростівка стався серед білого дня. Однак цього ніхто не бачив. Правоохоронці перевіряли жителів довколишніх сіл, хто мав заплямоване минуле. Про 13-річного школяра дільничі і думки не мали. Він видав себе тим, що почав тікати з власного подвір'я. Шкодую, розкаюсь. І соромно теж. Мати підлітка каже, останнім часом син став озлобленим через нестатки в сім'ї та образи з боку більш заможних односельців. Він протестує просто проти нас всіх, протестує проти нашого образу життя, тихого, мирного, коли всі обіжають і ми не огризаємося. Вибух люті у хлопця викликала сварка з братом. На кладовищі він розтрощив 22 могили. Він нам показував під час відтворення. Брав за пам'ятники і тягнув на себе їх. І по ходу, виходить, от даний пам'ятник один лежить, йдемо в напрямку туди, і зараз покажу, де ще остальні пам'ятники. Ось до пам'ятник ще одної захороненої людини. Це вже близькі та родичі, де цей пам'ятник теж був звалений аналогічним способом. Ну, це родичі вже прийшли, поставили його назад, щоб люди не ходили по ньому. Я в п'ятницю прийшла, подивилася. Наплакалася та й пішла звідси. Люди просили, телефонували до мене, як до Великоростівського сільського голови. Шановна, ми вас дуже просимо, проведіть цю людину вздовж селом. Хай воно подивиться людям в вічі. Хлопців мати виховує сама. Крім них, у жінки ще двоє дорослих дітей. Аби відновити надгробки, готова навіть розпродати весь нехитрий крам родини. Буду просити і буду старатися, не знаю, кредит брати, розміщати все це, що він народив. Без всяких балачок. За вандалізм у карному кодексі передбачене покарання у вигляді ув'язнення до 3 років. Однак хлопець неповнолітній, тож до нього судом будуть застосовані примусові заходи виховного впливу. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта.